День шоколаду відзначають у світі. Чорний, молочний, білий, з безлічі додатків і смаків. Дивлячись на різноманіття шоколадних виробів зараз, важко уявити, що колись ці ласощі були гіркими на смак і подавались лише у вигляді своєрідного напою. Обсмажені какао-боби, змішані із водою, різноманітними спеціями і диким медом. Таким був перший шоколад, який спробували племена ацтеків і майя. Проте навіть тоді шоколад був досить популярним. Заможні іспанці полюбили його більше, ніж ранковий чай чи каву. Коли ж шоколад став солодшати, він завойовував ще більше прихильників. Зараз це чи не найулюбленіші ласощі дітей і дорослих. Французький аптекар 19 століття писав, що шоколад – це божественний небесний напій, справжня панацея та універсальні ліки від усіх хвороб. Він протидіє депресії, покращує пам'ять, підвищує стійкість до стресів та зміцнює імунітет. Для поліпшення тонусу шкіри в спа-салонах застосовують шоколадні обгортання. Та все ж основна властивість шоколаду – здатність покращувати настрій і приносити задоволення. Шоколад покращує настрій, а також допомагає людям знаходити те, що вони давно шукали. Смак шоколаду залежить від вмісту у ньому какао-бобів. А ще на нього впливають різноманітні домішки, такі як горішки чи спеції. Тоді менш відчутний смак шоколаду і більш відчутний смак ексклюзиву, тобто того, що додане. Наприклад, якщо це бад'ян, людина відчуває тонку спецію, яка нагадує дечим аромат кави. Та виявляється, шоколад – це ще і справжнісінький вид мистецтва, адже за допомогою нього можна малювати. А перевагою картин, створених за допомогою шоколаду, є те, що ними можна не лише малуватися, а й їсти. Картину треба відчути, тому що шоколад, він топиться від температури вашого тіла. І тому для нього треба особливий підхід. Коли ти відчуєш матеріал, тоді малювати дуже цікаво. Натуральний шоколад – продукт недовговічний. Термін придатності шоколадної плитки – 6 місяців, а шоколадних цукерок – від 20 до 25 днів. Тож не варто надовго відкладати куштування шоколаду. Їжте його із задоволенням, і нехай він приносить вам лише користь. З днем шоколаду!